Сполучені Штати готові надати Україні безпекову, гуманітарну та економічну підтримку стільки часу, скільки буде потрібно. На цьому вкотре наголосив держсекретар США Ентоні Блінкен. Він зустрічався з очільником українського МЗС Дмитром Кулебою на полях саміту Асоціації держав Південно-Східної Азії. Лідери обговорили нові постачання зброї Україні, а також зернову угоду. Блінкен пообіцяв, Сполучені Штати допоможуть захистити українську енергетичну інфраструктуру від російських обстрілів, а також долучаться до відновлення пошкоджених об'єктів. Чільник Держдепу привітав українців з визволенням Херсону. Ми зустрічаємося в той час, коли Україна тільки-но визволила місто Херсон. І цей успіх є ще одним свідченням неабиякої мужності Збройних сил України, українського народу, а також потужної підтримки, яку Україна отримує від країн світу, включаючи, звичайно, Сполучені Штати. Підтримку, яка триватиме стільки, скільки буде потрібно – безпекова, гуманітарна, економічна. Я хочу, щоб народ Америки та адміністрація Байдена знали, що мешканці Херсонської області та міста Херсон слізьми радості зустріли українських воїнів. Це також сльози вдячності США та всьому американському народові, який допоміг нам змусити Росію відступити. Тільки разом ми зможемо перемогти і вибити Росію з України. Ми на шляху.